Друзі, привіт! Відкриваю сезон риболовлі по холодній воді на фідер. Я нарешті таки добрався до риболовлі, тому що з вересня я взагалі не був на воді. І сьогодні я знаходжусь на міському озері Басів Кут. Будемо рибалити на фідер, на дві палочки. Я вже, як бачите, стартанув. Сьогодні буде така плюс-мінус класична риболовна сесія, трошки короткувата, десь приблизно 4 години, можливо 4,5 максимум, тому що хочу до темна піти. Я вже замішався, тому буду просто потрошки розказувати, що до чого. Ловитиму я на темний корм, тому що зараз початок листопада, вже доволі холодно, як на воді, так і на суші. Тому прикормка в мене темного кольору, взагалі без жодних крупних чи навіть середніх часточок. З дуже такою слабенькою ароматикою, для того, щоб не відлякати ні в якому разі рибу нашу. Замішував я G-Stream. Мені дуже подобається саме G-Stream по холодній воді, темна прикормочка, їхня коріандр, здається, запах, зараз скажу. Да. Ось така, бачите, темна, взагалі нічого зайвого немає. Тому ось таке, нічого додавати не буду, ні ліквідів, ні ніяких добавок, ні животини, нічого. Тому що не хочу якось рибу перекормити або що. Я ліву паличку зараз роблю максимально малесенький закорм, тобто 3 годівнички всього і максимально прицільні. Тобто не буду я розпилювати точку. Не треба, щоб риба наша була, скажімо так, в плямі харчовій. Треба, щоб вона була суто в нашій точці, тому що якщо буду розмазувати, то з високою вірогідністю риба просто клювати не буде. Тому вибрав орієнтир і 3 годівнички достартую. Ліва точка у нас ближня, я замаркерився, це 30 обертів моєї катушки, це приблизно 25 метрів. Це перед ближньою бровочкою. Там рівне дно, є міні-постукування, але я не впевнений, що це ракушка чи навіть камінчики, можливо, просто таке дно. Або воно просто трішки замулене, тому і такі постукування. Загалом це одна точка. Друга ж точка у нас буде права, це без кліпси. Тобто я буду кидати пошуком, тому що я ще не знаю, де взагалі буде риба, тому права паличка в мене суто пошукова. Тобто буду прокидувати ближню, середню, дальню дистанцію, по колу перевіряючи різні насадки, а там вже, де буде працювати, там і закліпсуюсь. І стану, і буду ловити. Тобто я все одно її промаркерив. Я з розрахунку, що це буде дальня точка, все ж, саму кліпсу поставив. Ліміт тої дистанції, далі якої я шукати не буду. Тобто це 52 метра. Це за дальньою бровочкою відразу. Тільки дальня бровочка закінчилась, все. Зразу я на просто рівному плоскому дну закліпсувався. Але прив'язуватись конкретно до цієї дистанції я не буду, я буду все шукати рибу. І, звичайно, там ніяких годівничок стартових закорму я не давав. Темп буду тримати приблизно 3-5 хвилин, а далі буде видно по ситуації. Тобто у мене серед насадок є опарик, є кольорова пінка і також я купив мотилика. Бачите, у мене є 100 грам опарика, навряд чи його все використаю, але є ось така піночка. І дуже гарний, свіжесенький, максимально червоний, просто дуже гарний мотилик, бачите? І такий крупний. Тому побачимо. Опариша я планую додавати, якщо в мене все буде, скажімо так, сумно, в підрізочку. Тому що в підкидку я сенсу його давати не бачу. А підрізочка для того, щоб був хороший, ароматичний, потужний сигнал і трошки муті, то буде якраз. Але це, знову ж таки, якщо абсолютно нічого не буде працювати.
Тобто я зараз обкидаю все, перетестую різні комбінації насадок. І якщо результату не дасть, тоді вже буду гратися з підрізками. От, поки без того. От. На обидві палки я дав 0,1 повідець метровий. Ну, тут буде поменше, тому що бачу вже готовий. Тут десь сантиметрів 70. На іншій палці метровий. Гачок 14 невеличкий. Зараз скажу, який пінхук. А на правій палці, що на дальничку, там соди 12, але він дуже малесенький. Проте, якщо, знову ж таки, нічого не буде, я буду гратись і в результаті поставлю 16-й гачок. І якщо буде геть туго, то 1,5-метрові повідки. Тобто я буду гратись, поки починаю просто з стандартних. Тому що я абсолютно не знаю, яка зараз активність риби. Годівнички взяв невеликі. Тобто, щоб була велика, скажімо так, різниця в точках, я взяв от, ближню точку маленьку годівничку, а праву точку таку середню. Он. І стартую з 2 мотиликів хрестиком. Погода на диво, як для листопада, гарна. Тобто непоганий вітер, десь може 5-4 метри за секунду, без поривів. Температура хороша, реально класне вікно. От. Також я сьогодні буду гратись дуже сильно з проводками і протяжечками, тому що особисто на моїй практиці на басівому куті це дуже сильно працює. Тобто я буду кожен закид, коли я буду виймати, робити спершу протяжечку, тобто ось таку буквально там на метр підтягну ось так до нашого корма і поставлю. Почекаю секунд 20-30 і тоді буду діставати і робити вже проводку. Тобто таку довгу, повільну, максимально витягуючи. Тобто я водилище максимально підіймаючи догори, тому що по пасивній рибі на холодну воду, там на початок березня, кінець лютого або там листопад, у мене це працює реально часто, іноді інакше навіть не половиш. Тобто інколи буває суто от така рибалка, що на проводках ловиш. Тому побачимо. Будемо пробувати все. Ось така от буде проводочка. По монтажикам. На лівому водилищі на ближню дистанцію у мене класичний ковзаючий монтаж, а на правому водилищі глухий. Ну, або напівглухий, можна так сказати. Тобто, якщо на лівому у нас йде спершу годівничка з відводиком, потім фідергамчик, тут навпаки фідергамчик, а тоді наша годівничка. Тому що дистанція далека, я просто можу банально не помітити клювання. До речі, поки я складався, замішував корм і все таке, з'їло нашого мотилика. І саме з'їло, тому що видно, що там обсос. Це хороша новина, значить, риба на дальнячку була. Тобто перший закид і перша клювання. Я, на жаль, не спостерігав за водилищем, тому що поки камера, поки це все. Але мене це радує. Тобто риба на дальнячку є. Значить, будемо впиратися поки що на дальнячок, а там далі будемо вже шукати. Тому що, можливо, мені пощастило і в цілому шукати навіть не доведеться, і риба зразу там стоїть. Побачимо. А тепер ставимо таймер наш і по 5 хвилин робимо перезакид.
До речі, бачив я... Ага, не докинув. Щось я забув, що дистанція трошки далека, ну нехай. Поки я складався, бачив, що був водолаз. Він в масці, то говорити не міг, але я його попитав трішки, то він сказав, що... Ну, я спитав, де взагалі риба крутиться, чи є. Він сказав, є, сказав на дальничку. Ну, тобто я не знаю, що саме для нього дальничок, тому що, знову ж таки, не говорив, просто кивав дані. Але це одна з причин, чому я другу палку вирішив відразу на дальничок кліпсувати. Ось це був перший закид на ліву паличку також, і поки я там дивився, чи відео записало, в мене знову таки був повністю в хлам обсосаний мотиль. Тобто риба і на ближній, і на дальній точці була. Але я десь не подивився за водилищами. Зараз трішки пограю з тим, як їх виставити. Одну палку буду вверх, поки виставляти тимчасово. Іншу навпаки зараз нахилю максимально донизу, подивлюсь, яка краща буде ідентифікація взагалі клювань, тому що ні там я не побачив. Але гадаю, це через те, що я просто відволікся, а не дивився на кінчики. Зараз будемо перевіряти це все діло. Тому поки опустимо. Тут піднімемо, щоб палка була максимально опущена у нас до води. Опа, друзі, перша рибка є. Вирішив просто зробити провтяжечку, точніше проводку. Бо я, знову ж таки, не дивився за палками, поки опускав стійку. І, певно, рибка там вже сиділа. Або мені повезло, взяло на потяжці. Так. Ну, 0,1 повідець, плотвичка, ну ладно, сподіваюсь, обривів не буде. Витримає. Чудово. Можна діставати садок. Поки мотиль працює, міняти я не буду його. Хай собі сидить. Тішить те, що тактика поки працює. Цікаво, що сьогодні взагалі вдасться зловити. Хотілося особисто би кількісно відловитись, тобто мені не треба ніякі лящики, підлящики, мені б хотілося б плотви в темпі гарному половити. Але хто його знає, можливо, пощастить, прийде якась крупніша рибка. І таке буває. Опа, бачили? Не бачили? Клювання було зразу. Чи це в мене галюни? Таке відчуття, що в мене зразу було клювання на падінні. Бо я натяжечку не встиг зробити. Да, друзі, клювака. Риба все ж таки активність якусь має. Взяло на падінні. Не розумію, чи воно ще дзьобає, чи воно вже там сидить. Зараз перевіримо. Зараз ми перевіримо. Певно, вже все з'їло. Так і є. Обдзьобало мені мотилика. Треба бути уважним, якщо на падінні бере. Такого я не очікував. Гадав, що взагалі сьогодні просижу з нулями, зважаючи на погоду, на те, що листопад. Але поки все супер. Опа, і на дальничку рибка є. На проводочці взяло. Що в нас? Теж плотвичка. Супер.
Опа, впала. Ай, нічого, хай падає. Щось я не подивився. Нічого страшного. Плюсуємо в залік наш. І знову плотвичка. І знову на падінні. З руки навіть не ставив на підставочку. Опа, опа, бляха-муха. Перечепилась. Іди сюди. І знову плотвичка. Кайф. Реально навіть таймер нема сенсу ставити, як я очікував, тому що як не на падінні, то там на першій хвилині другий максимум клює. Розмір невеликий, але для басіка це стандартна плотва. О, навіть умудрилось заглутнути. Хоча і повідець недовгий. Бляха, знову мімо. Ну да ладно. Не страшно, не біда. Хоча для фоток було б добре зайву рибку не випускати. Так, це вже я перечепив свою паличку. Або це дійсно риба там сидить в мене, не можу поняти. Та ні, наче риба. А мені здалося, що це я перечепив себе. Так, поки я одною займаюся, знову клює друга. Не дуже результативно виходить поки, якщо так і далі буде. Сподіваюсь, рибка там вже сидить. Да, рибка є. Кайф! Оце фідер, блін. З вересня не рибачив. Навіть не очікував, що сьогодні кайфану. О, ну ця вже цікавішого розміру, друзі. Ця вже трошки цікавішого. Невелика, але краще. Провів такий невеличкий експеримент. Кинув один закид на опаріка. Надітий через гачок повністю. Один закид через пінку. Так само через гачок повністю надітий. І що ви думаєте? Ну, я буквально кілька хвилин почекав. Результата нуль. Тобто риба не захотіла брати. Але як тільки я додав до насадки ще й мотилика, ну, зразу клювака. Тобто тут варіанта два. Або риба, та, що в тощі бере, ну, плітка, вона хоче брати суто мотилика нашого. І в цілому ніяка риба більше ні на що не хоче клювати. Або ж на опариша чи пінку треба чекати рибу побільше і подовше. Хто його знає.
Можливо, якраз таки тільки дрібнота і клює на мотиля. Тому що коли одягаєш без мотиля, є один плюс, насадка чітко доходить до дна. Її ніхто не дзьобає, тому в принципі, теоретично, якщо б була б ціль половити рибку побільше, я думаю, це мало би сенс. Але щоб кількісно половити плотву, в принципі, пари шпінка не треба. Але це поки. Я думаю, ми з часом спробуємо на одну палку кинути там, не знаю, з 2 може пінки, 2 опаріка, щось таке крупніше, як для холодної води. Подивимося, чи вплине це взагалі на на розмір риби. Ну, звичайно, почекаємо там хвилин 5 до 10 навіть. Потім спробуємо те саме зробити, але вже з мотиликом на додачу. Тому що розмір плітки було б непогано укрупнити. Зараз повідець зав'яжемо запасний, тому що гачок мені дуже не подобається, цей, що на лівій палці. Якось він не дуже впевнено проколює опариша. Так само зв'яжемо маленький, пінхук 14. Він не дасть мені риба повідець зв'язати. Ну да ладно. Краще так, чим не так. Красота. Як же кайфово спостерігати ці всі клюваки. Ну. І ця гарнесенька. На 2 палки я ловити ніяк не можу, справді, то чіпляю зараз на дальняк 2 опаріка, закриту 2 мотиликами. І хай собі сидить. Може щось цікавіше клюне. А дрібноту будемо на ближняку ловити. Тепер нам треба не просто ловити, так як риба і так клює, а придумати щось, щоб рибку нашу укрупнити. Тому підрізочку буду давати суто для експерименту, коли буду чіпляти пінку з опаріком. Тому що це мені дасть все ж таки змогу відправити нашу насадку на дно, щоб вона там чекала нашого трофею. Бо все ж таки гарна риба не буде брати в товщі, я так думаю. Я думаю, гарна риба буде брати саме з дна, не спіша, тому це має сенс. Це, друзі, вже щось цікавіше. Там навіть давить. Таке відчуття, що підлящ. Да, друзі, підлящ. Треба обережно. Тому що садок, точніше повідець, тонкий. Так, де ти, дядя? Сюди, йди сюди. Опа, є. Ну, тепер точно можна давати підрізочку. Раз є на точці підлящик. Невеличкий такий, але і того досить. Сам знявся. Зараз покажу вам його. Супливий весь. Ось, друзі, підлящик. Я спробував
щось трішки поміняти, погратись. І в мене така думка з'явилась. Тобто опариш, пінка самі по собі не працюють. Працюють виключно з мотиликом. Ну, це висновок суто сьогоднішньої риболовлі. От. Але опариш пінка дозволяє затримати клювання. Тобто, щоб клювання сталося не на падінні або не відразу там, після падіння, а там, довше хвилини. От цю функцію виконує тобто, пінковий опариш. Тобто вони затримують його, воно важче, по-перше, падає, плюс, можливо, риба не хоче там об'ємну насадку, не знаю, або в міру об'ємну. І це дозволяє все ж таки крупнішій рибі знайти нашу насадку. Ну, як було в цьому випадку, тому що в мене клюнуло на одну пінку і 3 мотилика. Тобто, ну, відносно, як для листопада, це крупна насадка. От. Зараз перевіримо, ну, поки лящик один є, лящ це риба все ж таки, яка часто із стаями, особливо такий дрібний, плаває, то є шанс зараз відловитись. Я зараз дав в корм опаріка цілого, ну не було коли різати, тому що це все час, треба максимально було швидко перезакинути. Я дав опариша і побачимо, хай просто побуде на точці сам опариш, щоб, можливо, зацікавив ляща, якщо він там є. А я зараз тим часом буду якраз, праве водилище дьорнулось, перед тим ліве. Загалом, а я тим часом буду якраз робити підрізку. Я якраз хотів перезакинути цю палку, поки зачекаємо. В своїй голові я це бачу наступним чином. Тобто, це як коктейлі пити. Тобто, якщо вам наліють 2 однакових по смаку і рецепту коктейля, але один буде просто в стакані без нічого, а інший буде гарно прикрашений, в правильному келиху і все таке, вам захочеться все ж таки другий. Мені здається, з лящом схожа ситуація. Що він просто опариша, можливо, не хоче, він хоче мотиля, бо це якби природний корм, запах якийсь є в його, оцей сок, коли він трошки чавиться. А опариш, мені здається, це чисто як візуал, як прикраса просто, щоб, можливо, швидше помітити, можливо, не знаю, щось таке. Зараз перевіримо, в принципі, наскільки воно буде працювати, чи зможемо ми ще одного якогось підлящика зловити. Зроблю невеличкий аналіз по дальній точці. Що я помітив? Що клювання є, клювань не видно. Тобто не знаю чому, або все ж таки глухий монтаж погано справляється, бо я все ж таки, якраз таки його ставив через те, що погано може бути видно клювання. Но він не допомагає, риба в мене сама не засікається, але кожного разу насадка або обсосана в хлам, або повністю здерта. Тобто риба є, але я її не бачу. Повідець метровий, скоріш за все, повідець треба вкоротити. Ось. Поки так. Тому що, по суті, вся риба зловлена з ближньої точки на ближнє водилище. Тому я зараз зроблю повідець десь з метрового, точніше, в мене був навіть 1,10 м до сантиметрів, може, 60-70. Подивимося, чи помічу я після цього покльовочку. Тому що не можна сидіти на місці, це фідер, треба щось змінювати. Якщо риба є, а клювань не видно, перше це, звичайно, вкоротити повідець. Якщо ж так буде, що й це не допоможе, тоді, як варіант, монтаж змінити, поставити ковзаючий, він буде більш чутливий. Перевіримо поки. І спробую додати ароматики. У мене є від Брейна ліквідики, натуральні, тобто опариш і мотиль. Накидаю на годівничку нашу. Можливо, воно просто пришвидшить, от і все. Але реально це дуже класні ліквідики.
стільки вже юзаю, ну, вони максимально пахнуть класно. Ось такі два. Погнали робити підрізочку. Зробимо максимально дрібну, настільки я це зможу зробити цими ножничками. І таке на кілька годівниць дуже плотно буду забивати. Причому ще й заб'ю на додачу це все ароматикою опаришною, теж оцею від Брейна, щоб сигнал був максимально потужним. Побачимо, чи це відлякає рибу, чи навпаки буде результат максимально помітний відразу. Якраз зараз наріжу і буду перезакид робити. На рахунок проводочок і потяжечок. Потяжечки результату я не побачив, що дали, а от проводки мої довгі двічі спрацювали, тому в принципі має сенс. Гадаю, якби не було кльово, то нас би це максимально виручило. Завжди кинули, чекаємо, поки впаде до дна, тільки тоді підмотуємо. А якщо хтось не в курсі, то падає тоді, коли кінчик вирівнюється. Тобто зазвичай він на тяжесті, коли кормушечка впала на дно, він вистрелює. Ого, друзі, оце вже батон. Ну, і що, скажете, що це збіг? Думаю, ні. Дав підрізочку і оце вже крупненька, ну як для сьогодні принаймні. Не бачу причин не повторити. Знову таки пучок піночки, точніше мотилика. І підрізочку. Подивимося, що воно далі буде. Ну, розмір укрупнився. Тобто клювання зараз чекаю я довше, але риба набагато якісніша. Це взяло на 3-й хвилині. Навіть раніше. Опа, знову підлящик. Маленький, але є. Ось. І що я вам скажу, друзі? Це другий підлящик. І знову він сам зліз з гачка. І взагалі покльовка мега обережна. Я навіть не був впевнений, чи це дійсно була клювака. Тому що максимально делікатна. Навіть не тичок, а міні-міні натяжечка. Така от на, не знаю, на пів сантиметра, от буквально. Така на грані параної. Ось. Але поведеться все ж таки в корочу, тому що я його збільшував суто, щоб перевірити, чи риба є. Риба є. На це водилище я все ж таки почепив уже спіночку і мотиля. Значить, все працює як і раніше. Тому що на праве водилище
я суто мотилика кидав. На ліве теж. Були обсоси, покльовки не бачив. На це, що зараз підлящ, клюнув, почепив, як і раніше, пінку з 2 мотиликами. І знову результат. Головне забирати соплі, бо не знаю, правда чи ні, але всі кажуть, що лящ це все бачить, відчуває якийсь свій запах і це його може налякати. Скажімо так, я не перевіряю, це просто не ризикую зайвий раз, да і все. Фух, холодно, звісно. Я, звичайно, вам сказав, що погода хороша, але листопад є листопад, як не крути. Як би там тепло не вдівався, але руки мерзнуть. То прикормка, то вода, то ще щось. Фух. Прям якусь зарядку треба робити. А я поки чайок буду підпивати. Ох, не знаю, як я буду взимку рибачити, бо, друзі, планую рибачити до льоду. Не буде льоду, буду навіть в грудні, в січні, в лютому рибачити, байдуже. Я ж псих. Сезон в мене буде цього року по-справжньому, скажімо так, холодної води. Фух. Дехто вже його закриває. Хтось на спінінг переходить, хтось вже все. Готується потрохи до зимової або відпочиває. А в мене тільки розпал фідерної риболовлі. Тако б зараз сюди отак прямо під ногами багаття розпалити, щоб грітись було б взагалі ідеально. Ну що, друзі, вже стрімко темніє, тому на цій ноті буду завершувати риболовлю. Пройдемося по висновкам. Стартанув я о 13:30, зараз на годиннику 17:20, тобто порибачив я трішки менше 4 годин. Спіймано 21 риба, 2 підлящика, 1 йорш і плотвички. Що можна сказати? Риба є на різних дистанціях, на ближній, на дальній, де глибина. Але, судячи по результативності, набагато краще все ж таки працює ближня точка, тобто 25 метрів. Без мотиля на рибалку я не раджу в цілому їхати, тому що буде нерезультативно. На голого опариша або на голу пінку взагалі брати не хотіло, все лише в комбінації з нашим мотиликом. Або на чистого мотиля. Тобто крупніша риба в нас, як показала сьогоднішня риболовля, клювала на одну пінку або одного опариша, закрита 2 або 3 мотиликами. Дрібнота клювала суто на мотилика. Корм темний, дрібнофракційний, абсолютно без нічого зайвого. Також помітно було, що працює підрізочка, тому що як тільки я давав підрізочку, була крупніша рибка. На рахунок темпу мені пощастило, тому що в принципі всі клювання, які були, неважливо, чекав я 2 хвилини, чи чекав 10, бо і постійки так само доводилось чекати, клювало переважно на хвилині або до хвилини, тобто на падінні і відразу після, або буквально хвилина третя, плюс-мінус. Тобто не було такого, щоб мене там на 10 клювало. Тобто, тому є сенс тримати темп, там хвилин 5-6, не більше, а краще швидше, поновлюючи корм. Просто, скажімо так, щоб наша насадка шевелилась потрошки, поки падає, і, можливо, якось там приманювала нашу рибу. Корм сам по собі був пилящий, я його сильно не забував, годівнички маленькі, опа. А на цій ноті ми, може, і завершимо. Походу ми на підлящику, друзі, завершимо. Якщо я його зараз візьму, стукається добре. Можливо, навіть крупніший. Я фракціончик послаблю. Взагалі,
Я був здивований, тому що очікував, що взагалі буде кілька рибинок від сили, а тут дійсно був непоганий кльов, якби я ще й приїхав десь вранці, відловитись вдалося би ще краще. У мене таке відчуття, що це не підлящик, а лящ. Але треба обережно, бо я вкоротив повідець 60 см, 0,1 повідець. Ну, таке. До речі, про довжини скажу. Метрові не сильно хотіли працювати. Тобто риба клювала, але покльовок було геть не видно. Але вся риба, що була крупніша, це якраз такі в мене були повідці 60-70 см. Підлящик не крупний, такий, як і попередній, просто трішки бійкий. Зараз ми його гарненько покладемо в підсаку нашу. І на цій прекрасній ноті з кількістю 22 уже риби. Рибалку завершимо. У мене одне питання до вас. Скажіть, настільки вам взагалі було цікаво риболовлю саме з одного ракурсу спостерігати? Чи можливо вам більше подобається, коли я там змінюю ракурси, показую, як я замішую прикормку, ось, показую різні деталі, різні ракурси. Чи вам цілком нормально, коли нічого зайвого, чисто от риболовля, один ракурс, чітко розказую, що я роблю, як я роблю і так далі. Зараз я його, друзі, зніму і покажу уловчик. Ось ще один красень. А тепер пройдемося по уловчику нашому. Ось. Не багато, не мало. Як для листопада, гадаю, супер. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь. Ви знаєте, що мені буде приємно. Ставте коментарі, розказуйте, де ви вже рибачили в жовтні, на початку листопада. І до зустрічі!